В Україні створили перший чат-бот для психологічної допомоги підліткам. Про це повідомили у міжнародному фонді імені Івана Франка, який і створив цей проект. Зокрема, телеграм-бот на ім'я Селя створили для соціальної адаптації підлітків. Розробники кажуть, цей бот має допомагати краще зрозуміти себе, налагодити стосунки з батьками, вчителями та друзями і прийняти правильні рішення. Психологи проекту розробили 250 діалогів, які поєднані логіко семантичним зв'язком і охоплюють найактуальніші теми. Стосунки в школі, стосунки з батьками, стосунки з друзями та про пошуки себе і свого я. Крім того, чат бот «Селя» містить елементи штучного інтелекту, що дає можливість вдосконалюватися і розширювати контент. Усе спілкування відбуватиметься конфіденційно.